У сесійній залі Бродівської районної ради нарешті буде тепло. Цього тижня у залі сесійних засідань замінили старі дерев'яні вікна на нові енергоощадні. Яким коштом вдалося поставити 15 металопластикових вікон, наш кореспондент Наталія Кудняк запитала у голови районної ради Євгена Шведа. Далі пряма мова. Євгене Васильовичу, отже, поставлені нові вікна, звідки кошти, ну і яка це програма під це? Сесією районної ради з вільних залишків 2015 року було передбачено 100 тисяч на заміну вікон в адмінбудинку. Правда, кошторис, коли ми брали через фірму, яка нам складала кошторис на заміну вікон, становив 209 тисяч. Особисто я вийшов на завод виготовляч даних віконних блоків, ми вклалися в суму 86 тисяч, і вікна придбані, а власними силами їх ми монтуємо, залишилося в нас їх там допрацювати, щоб позаробляти щелі, поправити те, щоб в нас ще зберігалося тепло коло самих віконних блоків. От таким шляхом ми тут суто напівгосподарським методом ми і реалізовуємо так, бо всі ті, хто знає, хто був в сесійній залі, що тут взимку ви сидіти те саме, що було того року майже як на вулиці.